Доброго дня! Мене звати Распорнко Тетяна. Я навчаюся в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Сьогодні я хочу вам продемонструвати свою роботу «Рене Декарт і його внесок в геодезію». Актуальність цієї теми полягає у тому, що багато хто знає Рене Декарта як математика та філософа, проте менше людей знають, чи скоріше приходять до висновку, який національний вклад Рене Декарт зробив у розвиток геодезії. У відомій праці Декарта «Міркування про метод» у третьому додатку виокремлюється книга, яка має назву «Геометрія». Ця праця була опублікована в 1637 році і мала шалений успіх. Геометрія Декарта стала переломним пунктом у розвитку нової математики і стала настільною книгою найбільших математиків того сторіччя. Головна її цінність полягає у тому, що книга містить вступ до нового розділу математики – аналітичної геометрії, що дозволило привести геометричні задачі на алгебраїчну мову з допомогою системи координат, значно спростивши їх пошук і розв'язування. Тобто із впровадженням системи координат Декарт заклав початки використання цього методу для наочного використання. Рене Декарт в своїх працях писав наступне. Особливо подобалась мені математика через вірогідність і очевидність своїх доказів. Проте ще не бачив її істинного застосування, а вважав, що вона слугує лише ремеслам і дивувався з того, що на такому міцному і твердому фундаменті не споруджено щось більш піднесене. Отже, Декарт з самого початку своїх досліджень розумів, що його нові знання в галузі математики будуть корисні для ремесла, тобто для практичного використання в житті, і розвиток математичної науки дозволить активний розвиток і в інших сферах життя людини, а також і їх розвитку та удосконаленню. Для того, щоб прийти до нового методу в математиці, він не цурався вивчати й інші науки, які підкріплювали його знання в математиці та давали більший кругозір, а також взаємопов'язували всі науки, що він вивчав між собою. Великим джерелом знань були книги. Про них вчений писав так. Перечитував усі книги, що траплялися мені перед очима. Лишилося про найбільш рідкісні і найцікавіші науки. Будучи у Німеччині під час війни і мандруючи вулицями, він сказав, якщо мати на увазі, що завжди були посадові особи зобов'язані піклуватися про те, що приватні забудови були окрасою міста, то стане ясно, як складно, маючи справу лише з чужими витворами, створити щось досконале. Тобто роздумував про те, що було б гарно, якби були люди, що будуть професійно розплановувати міста. Тобто ще в ті часи він міркував про необхідність певної науки чи професії, яка займатиметься розташуванням будівель та доріг, а також певними вимірами, які мають цьому передувати, адже для економічного та зручного, а також естетичного розташування міст, доріг та будинків. Основою геодезичної науки за правом вважають астрономію і математику, та, зокрема, геометрію. Вони дозволили людині перейти від якісних спостережень до кількісного оцінювання, а потім і до математичного опрацювання відповідних вимірів. На думку про практичне використання математики привела одна з його філософій, чи точніше сказати переконань. Усі науки настільки пов'язані між собою, що легше вивчати всі одразу, ніж будь-яку одну окремо від усіх інших. Рене Декарт писав, до галузі математики відносять тільки ті науки, у яких розглядається або порядок, або міра, і абсолютно суттєво, чи будуть це числа, фігури, зірки, звуки чи що-небудь інше. У всьому можна відшукати міру. Таким чином повинна існувати якась загальна наука, яка пояснює, що все стосується порядку і міри, не заглиблюючись у дослідження окремих предметів. І ця наука повинна називатися не іноземним, а старим, таким, щоб увійшов обіг ім'ям універсальної математики. Таким чином Декарт обставив ідею математизації знання, перетворення всіх наук на розділ універсальної математики. Декарт визначив причину, на його думку, вищості математичних дисциплін. Воно полягало у тому, що, беззаперечно, що прості абстрактні об'єкти і відношення, які становлять їхній предмет, найбільше надаються до застосування істинного методу. Проте вони аж ніяк не є його першоджерелом. Арифметика та геометрія самі є лише плодами, що самоплинно визріли, самоплинно з'явились на світ спроджених принципів. Звідси випливає, що основу методології геодезії як науки складає вища математика. Для розв'язку геодезії Рене Декарт отримує найважливіші результати, а саме розробив основи аналітичної геометрії, суть якої полягає у використанні алгебраїчних методів у геометрії та навпаки.
Таким чином можна сказати, що Рене Декарт створив математичний інструментарій, який дозволяє описувати геодезичні об'єкти, визначати їх координати з високою точністю та достовірністю. Як приклад можна навести перетворення, де наведений аналітичний запис і її геометрична інтерпретація. Рене Декарт показав, що усяка крива може бути виражена рівнянням з двох змінних. Однією з найважливіших складових геодезії є система координат, і саме Рене Декарт винайшов і запропонував двохвимірну прямокутну та тривимірну систему координат, які стали початком для розглядання системи координат у вирішенні практичних задач в побуті, тобто на місцевості, та створення різних систем координат, які змодельовані на поверхні Землі, та з допомогою них можна зробити певні обчислення. Геодезія побудована на координатах, системах координат та обчисленнях, пов'язаних з ними. Також безконфліктно щодо утворення різних, а не єдиноправильних систем координат, є його відоме висловлювання. Мій намір полягає не в тому, щоб навчати тут методу, який кожен має слідувати, тобто правильно сформулювати свій розум, а тільки в тому, щоб показати, яким чином спрямував свій власний розум я. Тобто він завжди передбачав можливість удосконалення своїх наукових відкриттів, деяким чином відозмінюючи їх. Відносно від того, як сприймає певна людина, науковець, раніше відкриті Декартом істини чи закономірності, а також беручи його висновки та інтерпретуючи відносно того, яка потрібна вихідна інформація. Що ж, перейдемо до висновків. Рене Декарта можна вважати основоположником геодезії, людиною, яка винайшла двох- та тривимірну систему координат. Система координат – це спосіб позначення точок у просторі за допомогою чисел. Кількість чисел, необхідних для однозначного визначення кожної точки в просторі, визначає її вимірювання, що є геодезією – наукою про виміри на місцевості, розташування об'єкта в просторі, його характеристик, таких як висота, ширина, довгота, кут нахилу місцевості та абсолютна висота об'єкта. Така важлива наука, як геодезія, на основі якої зараз функціонує багато наук, стала можливою за допомогою знань, які основані в результаті наукової праці Рене Декарта. Дякую за увагу!